Люди, з моральністю суспільства не все гаразд. За останній час мені кілька разів траплялися твердження про те, що релігія потрібна суспільству, аби залишатися моральним. Тобто навіть якщо релігія втратила здатність пояснювати світ і явища в ньому, то вона має деякі вироблені правила, і ми можемо продовжувати ними користуватися, і типу в цьому користь релігії. Ось в цьому ролику я і хочу з'ясувати, що з цим не гаразд. Але перед тим хочу нагадати вам, щоб ви задонатили на ЗСУ через фонд «Повернись живим» чи, можливо, якийсь інший фонд, якому ви довіряєте, чи ваш локальний фонд. Насправді, в цьому місці мало бути прохання приєднатися до збору цікавої науки клятого раціоналіста, але, на щастя, вони сьогодні вже закрили збір. Це був збір на дрони, так само закрив збір на безпілотники Стерненко, і навіть Марк Геміл закрив збір на безпілотники, тож я не знайшов ще одного збору на безпілотники і просто прошу вас продовжувати донатити. І якщо ви вже сходили і задонатили на ці дрони, чи, можливо, на якийсь інший волонтерський збір для ЗСУ, то ви можете ще нижче знайти посилання на сторінку Buy Me a Coffee і прямо на картку Приватбанку і підтримати мене, щоб я і далі займався цим каналом, щоб я робив нові ролики. Зараз я роблю ролик про експеримент. Він уже частково знятий, потрібно дозняти. І цей ролик я знімаю, щоб швидше випустити якийсь матеріал на каналі. Цей ролик не зовсім науковий, він швидше розважальний. Тож релігія має 10 заповідей і кажуть, що це такий моральний кодекс, який має підказувати сучасній людині, чого їй не слід робити. Я думаю, що це не так. Я не буду з погляду науки заглиблюватися у те, яку мораль ми б мали вивести, відштовхуючись від того, що ми вже еволюційно маємо, як ми розвинулися еволюційно як вид, і що для нас краще, і що краще для світу довкола нас. Але в цьому ролику я розгляну сучасні альтернативи, і я вважаю кращі альтернативи, щось значно ближче до того, чим можна користуватися як мораллю. Я не бачу потреби дотримуватися форми декалогу. Спершу в Старому Завіті було 12 заповідей, і різні гілки авраамічних релігій редукували їх по-різному. У всіх тепер по 10 заповідей, але це різні набори по-різному редуковані з тих 12. І сам цей набір правил, ймовірно, плагіат, а не оригінальний твір. Ймовірно, вони переписані з інших релігійних книг, інших релігій, більш давніх. Наприклад, єгипетської книги мертвих, в якій були 42 виправдальних твердження. Деякі з них дуже схожі на старозавітні заповіді. І взагалі мене бісить ця тенденція, коли щось замінюєш, наслідувати те, що ти замінюєш. Мені от те, що саме 10 заповідей формують в альтернативу до релігійних 10 заповідей, нагадує те, як в юрведичній кухні, чи не те, що юрведична кухня – це щось нормальне, просто називаю, чи вегани, чи вегетаріанці також роблять сосиски. Тобто вони намагаються замінити м'ясо за якимись харчовими властивостями, чи навіть на смак. І вони також роблять сосиски, хоча навіщо робити сосиски, якщо це м'ясний продукт, а ти намагаєшся якраз типу від м'ясного продукту людей відвадити. Ну, якась така тупість. Тож я відберу лише 3 заповіді. Спершу в нас буде довгий перелік, у ньому 3 декалоги. В процесі ми сформуємо короткий перелік і з нього залишимо лише 3 заповіді. До слова, це на правах реклами. Я зачитуватиму ці тексти прямо зі свого каналу в Телеграмі, який я створив навмисне для патронів, які підтримують мене на Buy Me a Coffee, чи якщо на Buy Me a Coffee, то відразу після донату ви отримуєте посилання на канал. А якщо ви підтримуєте мене прямо на картку, то напишіть, будь ласка, після цього коментар в YouTube чи мені на Фейсбуці, і я додам вас до цього каналу. Там ви можете зі мною спілкуватися, якщо захочете. Перший – це заповіді Бертрана Рассела. В 1951 році він сформулював альтернативу до 10 заповідей, котрі він назвав «ліберальний декалог». «Не почувайся абсолютно впевненим,
Ні в чому. Та я читатиму в чоловічому роді, як для себе, якщо що, пробачте. Не думай, що варто продовжувати справу, приховуючи докази, бо докази обов'язково виринуть на світло. Ніколи не намагайся відбити завзяття мисленню, бо, напевно, досягнеш успіху. Коли зустрінеш опозицію, навіть якщо вона походитиме від твого чоловіка або дітей, доклади зусиль, аби подолати її аргументами, а не авторитетом, бо зумовлена авторитетом перемога уявна й ілюзорна. Ось це я би взяв до короткого переліку, але насправді мені не подобається, як воно сформульовано. От, тобто попередні три звучали краще, а це якесь таке розтягнуте. Не май поваги до авторитету інших, бо завжди можна знайти авторитети насупереч. Ось це точно йде до короткого переліку, це звучить добре. Теж другу частину можна було би просто відкинути, залишити «немай поваги до авторитету інших» чи до взагалі будь-якого авторитету. Я вважаю, що і до свого авторитету також не треба мати ніякої поваги. Це іде в короткий перелік. Не використовуй владу, щоб придушити погляди, які вважаєш шкідливими. Зробиш це, і ті ж погляди придушать тебе. Це непогано. Це важливо, я би сказав. Не бійся бути ексцентричним у своїх поглядах, бо кожен погляд, визнаний сьогодні, колись був ексцентричним. Насправді ми знаємо цю штуку трохи в іншому вираженні. Кажуть, що наукові теорії народжуються відкинутими або нехтуваними, або такими, що їх ненавидять, і помирають відкинутими або в ненависті. Знаходь більше задоволення у розумному інакомисленні, ніж у пасивній згоді, бо якщо ти цінуєш розум як тобі слід, перше передбачає глибшу згоду, ніж останнє. Якщо ви трішки підвисли, мотніть назад на 10 секунд, переслухайте. Це теж гарне. Але це не піде в короткий перелік. Будь сумлінно правдивим, навіть якщо правда невигідна, бо вона ще більш невигідна, коли ти намагаєшся її приховати. Ось це іде в короткий перелік. Не почувай заздрості до щастя тих, хто живе в раю для дурнів, оскільки лише дурень подумає, що це щастя. І це теж іде в короткий перелік. Наступні 10 заповідей – це 10 пропозицій або 10 домовленостей еволюційного гуманізму. В оригіналі «10 offers» я вибрав інше слово, у нас є спільнокореневі слова «офіра» і «оферта», але мені подумалося, я вважаю, що краще передає значення слова «офер», пропозиція або домовленість. Навіть домовленість, мабуть, найкраще. Їх уклав Міхаель Шмідт-Заломон, німецький філософ, у книзі 2005 року «Маніфест еволюційного гуманізму». Служи не чужим чи знайомим богам, а радше великій ідеї етики, щоб зменшувати страждання у світі. Розумітися на науці, філософії та мистецтві означає не потребувати релігії. Я навіть не буду тут сваритися на те, що він говорить про філософію. Він філософ, він мислить замотивовано, він тут, звісно, штовхає нам, що філософія дуже важлива.
Я думаю, що в сучасному світі, хоча взагалі кажучи, філософія перебрала на себе роботу з етики і моралі уже дуже давно, і практично дуже давно, ну ще 200 років тому філософи говорили, що на місце релігії має стати філософія, тому що вона займається етикою і мораллю. Але я не буду скаржитися, що він тут штовхає філософію, тому що він філософ. Я тільки прокоментую, що я би тут філософію замінив на логіку або на критичне мислення. Друге, поводься справедливо з сусідом, як і з тими, хто найдалі від тебе. Він, до речі, ще й по стилю чомусь наслідує декалог релігійний, і це мені теж не дуже подобається. Поки що це все залишається в довгому переліку. Немай страху щодо авторитетів, але краще сміливість міркувати самостійно. В Рассела уже було подібне. Ось це, я вважаю, іде до короткого переліку. Це ми відбираємо. Ну, ви силою моєї тоталітарної влади, оскільки ви дивитеся це в записі. Тобі слід не брехати, не зраджувати, не красти та не вбивати, окрім хіба в критичній ситуації, бо нема іншого шляху встановлення ідеалів людства. Звільни себе від поганої звички моралізувати. От наступне йде до короткого переліку. Не культивуй нечутливість до критики. Там насправді він пише «Do not immunize yourself», але я вибрав нечутливість до критики. Ну, тобто я просто не знайшов кращого, принаймні поки що. І справді дуже важливо, хоча це повторює нам думку про те, що не поважай ніяких авторитетів, включно зі своїм авторитетом, з самим собою, нічого і нікого не поважай, не можна опиратися критиці, ну там, лише силою своєї позиції. Тобто позиція має стояти на аргументах, а не бути аргументом. Позиція має змінюватися. І наступне. Не будь надто впевненим, але навіть сумнів слід піддавати сумніву. Теж таке вже було в Рассела. Долай будь-яку тенденцію до традиційної сліпоти. Традиційна сліпота – це коли щось ми робимо, тому що завжди так робили. Тобто ми робимо щось, тому що так склалося традиційно. Навіть якщо ми ставимо під сумнів, чи треба так робити, ми все одно продовжуємо робити, і це от називають сліпою традицією або традиційною сліпотою. Долай будь-яку тенденцію до традиційної сліпоти, здаючи собі справу про глибину питання з різних боків перед ухваленням рішення. Важливо, але погано сформульовано. Насолоджуйся своїм життям, оскільки висока ймовірність, що це буде єдине життя, що ти маєш. Оце прям дурне. Тобто, насправді, немає різниці ніякої, якщо це єдине життя, яке ми маємо, якщо воно не триватиме вічно або не перейде в якусь іншу форму, якщо воно закінчиться смертю, то абсолютно немає ніякого значення. Насолоджувалися ми ним, чи весь час страждали, має значення тільки те, чого ми в цьому житті досягли, і то воно має значення не для нас, не для того, чим були ми, не для цього трупа, який лишився, і котрого, зрештою, теж не лишиться, а лише для майбутніх поколінь, якщо вони будуть. Поклади своє життя на службу вищій меті. Стань частиною традиції тих, хто бажає, чи бажав, зробити світ кращим місцем для життя. Це гарне, це дуже романтичне формулювання, воно не проходить мою цензуру, і тому воно не йде у короткий перелік. І третій декалог – це нові 10 заповідей атеїстів.
вони сформульовані в 2015 році. До речі, в мене був, тобто є два атеїстичних декалоги, інший в книжці двох авторів-атеїстів. З них там теж мені деякі сподобалися, але я все-таки вибрав цей, тому що там мені лише три сподобалися, а тут майже всі хороші. Отже, це 10 поглядів, вони називаються заповіді, але це практично 10 поглядів, котрі відібрані і перемогли у конкурсі Rethink Prize. Тобто це 10 переможців у конкурсі, котрий спеціально створений для переосмислення 10 заповідей. В ньому брало участь понад 2800 учасників з 18 країн, і одна з цих країн – США – США з 27 штатів. От, тобто, ну так, згрубша з усього світу, ну, але не з усього. І переможців визначило журі. Трохи насправді погано це все, якщо 2800 учасників, то вочевидь, що кожен член журі не читав все-все з цього, тобто відбирали не одні й ті самі люди, але загалом результат ніби непоганий, мабуть, там можна було щось трішки краще відібрати. Отже, май відкритий розум та готовність змінювати свої переконання з новими засвідченнями. Ось це добре сформульоване. Коротше, це йде в короткий перелік. Прагне зрозуміти, що найбільш імовірно може бути правдою, а не вірити в те, що ти хотів би, аби було правдою. У нас завжди є якась найкраща гіпотеза за науковим методом. Про це, до речі, буде прямо в наступній заповіді. Науковий метод – це найбільш надійний спосіб розуміння натурального світу. Ну, це, звичайно, дуже приємно. Це я відбираю до короткого переліку. І це, ну, це прям, це звучить як просто як визнання моєї роботи, яку я сам собі придумав, звичайно. Але, ну, чесно, я не читав цього, коли вирішив там пару років тому, що мені треба займатися науковим методом, тому що він якось досі недостатньо поширений. Я, власне, з цього декалогу, з нових 10 заповідей атеїстів, вони випадково мені трапилися в Фейсбуці, і я з цього декалогу придумав весь цей ролик. Кожна людина має право на контроль над своїм тілом. Має. Бог не обов'язковий, щоб бути доброю людиною або мати повноцінне і змістовне життя. Не обов'язковий. Мені здається, навіть і говорити про це було не обов'язково. Ну, але це атеїстичний декалог. Зрозуміло, чому цей погляд, це твердження перемогло в конкурсі. Це просто такий трохи кеп. Будь уважним до наслідків всіх своїх дій та визнавай, що маєш взяти на себе відповідальність за них. Справді, це гарно. Гарно не в сенсі романтичності твердження, а в сенсі, що воно важливе і добре сформульоване, і йде у короткий перелік. Стався до інших так, як хочеш, щоб вони ставилися до тебе. І так, як можна аргументовано очікувати, що вони хочуть такого ставлення до них. Думай про їхню перспективу. Тут важливо виділити аргументовано, тобто не безпідставно. Не тому, що ти так думаєш, а тому, що і в тебе є якісь засвідчення, що люди хочуть, щоб ти ставився до них ось так. Ми маємо відповідальність зважати на інших, включно з майбутніми поколіннями. І це йде в короткий перелік. Не існує одного правильного способу жити. Мабуть, не існує. Ну, насправді, це
це переформулювання гільйотини Юма. Ви можете, до речі, я залишу посилання на Лакуні подивитися про гільйотину Юма. Тобто з того, що ми маємо, не деривується те, як має бути. Ми те, як має бути, виводимо, як я казав на початку, з того, як ми сформувалися еволюційно. Що для нас краще, як для організмів, які сформувалися еволюційно, і що краще для нас в довготерміновій перспективі, тобто краще для середовища, в якому ми можемо продовжувати існувати ефективно. Залиши світ кращим місцем, ніж він був до тебе. Це теж просто гарно. І з цього я відбираю. Не май поваги до авторитету інших, бо завжди можна знайти авторитети насупереч. Я думаю, що якщо треба відібрати три заповіді, то ця має бути там, можливо, не в такому формулюванні, але справді про те, що ніякої поваги до авторитетів, ні до яких, ні до чужих, ні до свого особистого не можна мати, про це потрібно пам'ятати постійно. Не почувай заздрості до щастя тих, хто живе в раю для дурнів, оскільки лише дурень подумає, що це щастя. Це також я відбираю, я беру два твердження Рассела до трійки заповідей. Я думаю, що я правильно ось це розумію. Взагалі в нас є широко проговорене протиставлення того, що, чим займаються, що робить, що дає задоволення інтелектуалам, ну чи це таке, не всім подобається слово, нехай буде генієм. Це слово, мабуть, ще менше всім подобається, але є, ну, тобто, у нас об'єктивно є люди, котрі роблять відкриття, котрі там мають, наприклад, дуже високий IQ, хоча це не завжди важливо. І, ну, тобто, у нас є така штука, як предметне мислення. Люди, котрі там своє щастя, відчуття задоволення, якісь інші приємні речі пов'язують із предметами. Тобто, вони прагнуть грошей, вони прагнуть, я не знаю, там більшої плазми на стіні, чи якихось інших чисто матеріальних речей. І ось це щастя більшої плазми на стіні, чи якихось інших матеріальних речей, чи там грошей, чи, ну, тобто чогось чисто предметного, це, власне, рай для дурнів. І якщо, ну, або там ще кажуть, дурень думкою багатіє, не в тому сенсі, що він дуже розумні думки думає, а в тому сенсі, що він собі щось придумав і йому це, йому від цього добре. От, тобто він не зробив нічого корисного для себе, для людства, для майбутнього. Він просто щось придумав, і це в нього в голові там породжує якісь імпульси приємні. Так, і треба відібрати ще одне лише. Я думаю, що я не візьму нічого із 10 домовленостей Міхеля Шмітта Заломона. Сподіваюся, вам було цікаво з ними ознайомитися. А от з нових 10 заповідей атеїстів мені подобаються і про відкритий розум, і про науковий метод, звісно, я вже казав. Але третьою заповіддю я оберу «Прагни зрозуміти, що найбільш імовірно може бути правдою, а не вірити в те, що ти хотів би, аби було правдою». Це штука, яку потрібно постійно собі нагадувати, тому що дуже часто виникає бажання зробити щось, що тобі більше хочеться, ніж, ну, наприклад, що тобі вигідно, ніж що потрібно зробити, якусь на користь себе штуку сказати чи представити інформацію, якісь дані. Тобто, насправді, це постійно виникає, отака штука, зробити щось, як тобі хочеться, або
що тобі вигідно, і постійно цей вибір потрібно робити. Власне, про наслідки це теж сюди. Тобто, треба приймати наслідки наперед і розуміти, що ми просто повинні вирішувати так, як більш правильно, на користь пізнання, котре найбільш імовірне, а не так, як нам хочеться, як нам вигідно в поточній ситуації, чи ще щось. Цих три заповіді я обрав. Якщо ви би обрали якісь інші, то напишіть про це в коментарях. І взагалі пишіть в коментарях, ставте лайки. Я ненавиджу просити лайки, але лайки і коментарі, судячи з усього, реально сильно впливають. Я бачу по тому, як деякі відео поширюються на YouTube, що, судячи з усього, лайки і коментарі справді впливають. І якщо вам цей матеріал, мій переклад цих трьох декалогів потрібен, то вони є у відкритому доступі на Buy Me a Coffee. І ще раніше вони з'явилися в моєму телеграм-каналі. Тож, якщо ви хочете стати моїм патроном чи патронкою, патроницею, як правильно, я не знаю, я не підготувався, пробачте, напишіть, як правильно, будь ласка. То я маю для патронів деякі бонуси, зокрема цей телеграм-канал і якісь інші смачняшки, може, ще придумаю. От, підписуйтеся, я хочу, щоб ми якомога швидше назбирали 2000 підписників на моєму каналі, але, будь ласка, підписуйтеся лише в тому випадку, якщо ви справді хочете дивитися мої ролики, якщо ви, вам справді подобається, що я роблю, якщо ви готові до того, як я подаю матеріал, я збираюся і далі говорити злободенні речі, я збираюся і далі ось так от з пасивною, а іноді не дуже пасивною агресією розмовляти, тому що не все у нас гаразд, у нас все дуже не гаразд у науковому і довкола науковому середовищі, тому, значить, якщо ви до мене готові, якщо вам все подобається, тоді підписуйтеся, і я сподіваюся, що нас таких злих дослідників, злих науколюбів назбирається якомога швидше 2000, і ми продовжимо, будемо збирати 3000 чи ще якесь інше красиве число. І будьте злими до того, що в нас так усе в науці і довкола науці кепсько, та ще й до того нам якісь люди, котрі взагалі не розуміють світ, промивають мізки, що от вони визначать, як нам бути моральними.